Вітаю на каналі ТВ5 «Тема дня». Сьогодні у нас в студії найкращий вчитель України за версією премії Global Teacher Prize Ukraine Олександр Жук. Пане Олександре, вітаємо вас з перемогою. А як нам відомо, ви вже розказували про це, ви хотіли бути економістом і мали працювати у податковій, і раптом вчитель. Як так сталося? Ну, взагалі, я розумів, коли вже навчався на економічному факультеті, те, що це не моє, і потрібно щось змінювати, тому що саме сидіти в офісі і рахувати гроші, і перерахувати ці цифри, не бачив взагалі суспільства і людей, то для мене ставало це важко розуміти. І тим паче я проживав на той час у місті Дніпрі і навчався у місті Дніпрі. Тому вирішив щось кардинально змінити і спробувати себе взагалі в такій сфері діяльності, як вчительство і педагогом ставати. І почав навчатися на психологічному факультеті, те, що мені дало змогу взагалі отримати можливість потрапити до школи і працювати соціальним педагогом взагалі з такими дітками, відпрацювавши на даний момент вже 9 років в нашій школі. Ви обрали інформатику. Чому? Чому саме інформатика? Ну, взагалі, там просто етап становлення відбувався. Те, що коли ти починаєш працювати з дітьми, які втратили слуху, то потрібно, звичайно, знати жестову мову. Для того, щоб знати жестову мову, потрібно її вивчати. І це розуміння для мене приходить. І починаю вивчати жестову мову, їдучи до міста Києва, також здобувати освіту сурдопедагога. Здобувши її, бачу те, що взагалі наше суспільство вже є сучасним, воно є інформаційним. І побачив, що саме діти, їм потрібно ось цей файлик якийсь додати до свого життя, тому що інформаційні технології вони захоплюють, і діти постійно перебувають у такому потоці вирі інформації, але не вміють її правильно якби відредагувати. Тому я пішов навчатися на вчителя інформатики, здобувати таку освіту і розуміти, давати їм взагалі розуміння, що це майбутнє і це можливо для них, якби у подальшому, для їх розвитку. Тож ви дуже довго навчалися. Ось діти з особливими потребами, чим відрізняється робота із ними? Ну, взагалі вони нічим не відрізняються, тому що це як звичайні діти, в нас є інклюзивні класи. Тобто вони почувають, і я почуваю з ними дуже комфортно. Мені немає різниці, з якими працювати, тому що вони всі однакові, вони є рівними між собою. Так, виникають там деякі труднощі стосовно пояснення матеріалу, тому що це потрібно пояснити за допомогою жестової мови, за допомогою візуалізації. Тобто є такі окремі моменти, але вони однакові, вони рівні між собою. Ось які якості повинен мати вчитель, який працює з особливими дітьми? Адже ну, не всі можуть. Ну, взагалі, педагог повинен позитивно мислити, мати критичне мислення, взагалі відноситись до своєї професії як до роботи, тому що ми повинні розуміти, що в нас є друга частина життя – це наша сім'я, наша родина і відпочинок, то який повинен бути. Якщо ми будемо переключатися тільки на роботу, то ми будемо негатив нести туди саме і перекладати їх на дітей. Тому потрібно бути більш таким інтегрованим і сучасним, йти в ногу з життям, тому що наше суспільство воно постійно змінюється, воно стає таким більш скованим, а нам потрібно його розширити і бути інтегрованим на сьогодні. А чи треба жаліти таких дітей? Ні в разі взагалі. Ну, чого їх жаліти, якщо вони такі ж самі, як і всі інші? Тобто потрібно зразу розуміти, що ці діти, так в них є якась частина втрата слуху, але вони все можуть теж саме виконувати, вони так само працюють і дуже добре показують результати по завершенні своєї діяльності, ну, якби під час уроку. Тобто вони дуже гарні результати під час конкурсів, проєктів, вони можуть якби донести і показати. А що це за конкурс, що це за премія? Ну, взагалі, ця премія Global Teacher Prize Ukraine, вона вже працює другий рік, організована, і до неї долучаються педагоги взагалі всієї країни. Вона є таким частиною міжнародної премії, тобто є ще також міжнародна премія Global Teacher Prize,
яка відбувається і започаткована в Арабських Еміратах. І ми, ну, організація «Освіторія», команда «Освіторії», вона реалізовує такі ж цілі цієї премії для того, щоб розвивати вчительство і давати розуміння, що вчителі важливі в нашій країні, і взагалі долучати педагогів до такої активної діяльності, показувати, що педагоги є важливими в нашому суспільстві, вони організовують такі церемонії. Ми бачили той захід, який проходив у місті Києві. Дуже багато педагогів туди потрапило, десь близько 700 чоловік. Так, ну, це дуже-дуже важливо, ну, якби для нас. І таким чином вже другий рік вона поспіль йде. Якщо того року було подано там до 700 заявок, то цього року майже 2000 було подано заявок. Тобто бачимо взагалі зацікавленість самих педагогів в цій премії. Її також називають Чорнобилівська премія для вчителів, така вчительська. Ось таким чином вона розвивається. А як відбувається сам конкурс? Що ви зробили, щоб перемогти? Для того, щоб взагалі прийняти участь у даному конкурсі, даній премії, потрібно заповнювати анкету. В анкеті є 9 організаційних моментів, які потрібно заповнити і розказати там про себе, про свої професійні здібності, про становлення як особистості, виклики 2030, що потрібно зробити взагалі і що вже зроблено, які є там напрацювання. І це повинні все додати ще в електронному вигляді, у вигляді там відкритих уроків, ну, можливо, там відкритих уроків, конспекти цих уроків, проектну діяльність, тобто якісь докази того, що це є по-справжньому, а не просто написано та вигадано. І після того в нас в 3 містах відбувалося оцінювання цих анкет, і за оцінюванням цих анкет було обрано топ-50. Після того, як обрали топ-50, 6 незалежних освітніх організацій отримали ці анкети, переглядали топ-50, виставляли свої бали по 5-бальній шкалі, і ми бачимо ту топ-10, яка була сформована і взагалі презентована на церемонії. І після того, вже коли ми відвідали місто Лева, Львів, ми показали свої взагалі практичні здібності. У нас було 9 членів журі, які нас оцінювали, ходили по нашим урокам, ходили по нашим майстеркам. Ми працювали в командах, працювали з дітьми, з дорослими. Тобто ми показали свої здібності, і за результатами неї ми бачимо взагалі... Це така була практична частина. Так, це була практична частина, і саме у кожного з членів журі було по 20 балів. Вони розподілили свої бали, і таким чином сформувався в нас переможець. Тепер ви будете презентувати, як я розумію, Україну вже в Дубаї, да? На міжнародному конкурсі у фіналі, і чи як? Ні, то, ну, це один з етапів, але то конкурс інший, і туди потрібно окремо подавати так само свою заявку вже англійською мовою, тому що там вже інші трохи нюанси. Але саме є така можливість, я буду відвідувати Дубаї з навчальним як візитом, ділитись, отримувати досвід, який є в інших державах, та нашим ділитися. Будете навчатися далі, як то кажуть. Так? Є така тенденція, що коли людина досягає якогось успіху, вона їде з Запоріжжя. Ви не збираєтесь? Ні, я не збираюсь. Я краще поїду відпочину десь за кордоном, так, а потім повернуся, тому що розуміти потрібно, наприклад, я дуже люблю свою школу, своїх дітей. Я їх називаю інколи навіть, ну, зачасту це мої діти, і мене всі не розуміють, кажуть, ну чого вони твої, ну, в тебе ж немає дітей. Я кажу, ну, в моєму розумінні це так є. Це мої діти, та, це правильно. В нас, в нашому суспільстві зірками стають актори, співаки, там, да, політики, але дуже мало зірок от вчителів, як ви. Чи добре, коли вчитель або ж лікар от стає такою зіркою? Як ви вважаєте? Ну, я взагалі... Але ви вже медійна особа, так? Так, але вважаю, що, ну, взагалі це потрібно таким чином, але краще нехай зірки стають вчителями також і долучаються до цього. Але я хочу ось сказати, ну, спілкувався з багатьма, дивлячись, в нас зачасту зірки, вони є вчителями. І взагалі, і вчитель, він під час уроку, він є та ж зірка, яка надихає, яка стимулює, він є тим актором, тому що це таке дійство. Все ж таки, чи можна навчитися бути вчителем, чи все ж таки потрібно мати покликання? На мою думку, потрібно, напевно, мати покликання, потрібно цього бажати, тому що якщо ти не хочеш,
ти себе не змушиш. Не будеш змушувати, це буде неможливо. Ти будеш викликати негатив у нашому оточенні, у оточенні своїх там дітей, батьків. Що ж, дякуємо вам, бажаємо вам успіхів. Отже, друзі, говорили сьогодні з найкращим вчителем України за версією премії Global Teacher Prize Ukraine Олександром Жуком.